По нестачі газу маємо вдарити економією. Рівень енергоефективності України лише 43% від цього показника в Європейському Союзі. Відповідно до планів президента Петра Порошенка, наздогнати цивілізований світ маємо за 5-6 років. На той час на рік Україна буде спроможною заощаджувати до 39 мільярдів кубометрів газу. Ми масово опалюємо повітря або землю. У нас люди платять ті кошти по тарифам, які інколи не відповідають фактичним показникам того тепла, який вони отримують в своїх оселях. І це все така проблематика, яка у нас дісталася з Радянського Союзу. Заощаджувати в Україні є на чому. Найефективніший спосіб зекономити дорогоцінні кубометри блакитного – утеплення будинків та модернізація систем теплопостачання. Опалення будівель та бюджетних установ становить третину від усіх енерговитрат України. Через застарілі системи теплопередачі та негерметичні труби втрачається до 45% тепла. А платити за ці втрати змушені громадяни. В Кабміні нібито знайшли вихід. Розробили програму пільг для споживачів, що обігрівають власне житло не газом, а електроенергією. Сьогодні із 17 мільярдів кубів, які споживає населення щороку, 12 спалюють газові котли, встановлені у приватних будинках. Сьогодні ми технічно готові, розуміємо, в принципі, як технічно підійти до вирішення тих чи інших проблем, але нам не вистачає саме нормативного інструментарію. Інституційні зміни повинні відбутися в законодавстві на рівні держави. Щоправда, коштує це недешево. Площа житлового фонду в Україні понад 1 100 000 000 квадратних метрів. У Мінрегіонбуді підрахували, щоб здійснити модернізацію, потрібно 600-650 мільярдів гривень. Держава таких грошей не має. Зарадити мають хіба що закордонні інвестори. Утім, фахівці радять українцям допомоги не чекати і розпочати утеплення будинків самотужки. Перший крок для цього – енергоаудит. Тобто розібратися, де будівля найбільш уразлива до втрат. Это определенный, скажем так, определенное обследование дома и определенный диагноз состояния дома, если можно так сказать, как человек ходит к врачу. Это то же самое, да, дом тоже сходит к условному врачу, который оценит состояние дома, который предложит, поставит какой-то диагноз существующего состояния и предложит какие-то мероприятия по тому, как это состояние можно улучшить. Коштує таке задоволення близько 7 тисяч гривень для однієї багатоповерхівки. Аби встановити лічильник на будинок, треба викласти ще щонайменше 20 тисяч. Утім, воно того варте, кажуть фахівці, бо ж економія істотна. Утепливши будинок, можна збільшити його енергоощадність на 20-50%. І комірне перестане бути тягарем для споживачів.